Вітаю всіх! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні в нас 23 лютого 24-го року. Виганка в приміщенні тюльпанів на 8 березня. І на даний час в мене вже ось такі красунчики. Це сорт «Хані Вандермост». Ось такі бокальчики гарні, яркий, гарний тюльпан. Саме раніше він пішов, і сьогодні буду робити вже перший зріз. Виборочно буду брати, які більш вже такі. І ставити будемо їх у погріб. Зріжу і поставлю у погріб. Да, ось це йде лєхва леса також. Також же будемо скоро робити. Так, ось тут бачу, набирає бутон і колір, це сісі. Щось вона у мене в цьому році пізніша. Хоча це завжди в мене вона сама рання. Але, ну, нічого, то також вона вже скоро буде. Хані Вандермост гарний. Гарний сорт. Правда, є трішечки коротенькі. Є такі коротенькі, вони ще трошки підтягнуться, ну нічого, будемо робити з цих коротеньких якісь композиції. У сумочках, у кошиках. Так, ось тут я бачу, це озон, теж бутон вже пішов. Ще тільки-тільки, ще йому треба з тиждень і буде зрізка. А ось цей сорт, який я казала, що я за нього хвилююся, тому що в нього нема квітів, бутонів майже не йдуть. Ось буквально тут є, ну, не знаю, штук, тут ящичок десь до 100 штук посаджено, то тут, ну, може 5 штучок буде, а може і не буде. Я купила в другого постачальника просто, щоб ще добрати якогось кольору. Це Малайзія. Такий він жовтоватий колір має бути, бо жовтого кольору в мене нема. І ось така. Це Нікрос. Нікрос. Я писала вже цій дівчинці. Вона казала, що так. Це від постачальника. Така луковиця. Хвора луковиця некрозом. Тому я, звичайно, дуже незадоволена. Купила 200 штук. І ось така халепа. Ось така халепа. То не знаю. Вона буде писати своєму постачальнику, кого вона там замовляла, в голландців. І щось будуть вирішувати. Ну, не знаю. Чи буде якийсь возврат грошей, чи так воно все лишиться. Але ось така. Така історія нехороша. А ось цього постачальника, що я завжди замовляю, бачите, тут все добре. Тож дуже велике значення має, в кого ви замовляєте тюльпан. Зараз в Голландії дуже-дуже багато хвороби некроза. Некроз – це кліщ. Це кліщ, і тому така історія. Хоча луковиця була гарна. Ну, навіть дуже гарна, така крупна і тяжка була. Ми так подивилися з чоловіком і казали, що буде все добре. Але, бачите, не дуже воно і добре. Тож так, я знаю, будемо вже 60-200 штук, може, буде. Ну, хоч побачу, бо я цього сорта не замовляла, ніколи побачу, вже на слідуючий рік. Чому я замовила цих 200 штук? Не хотіла брати цілий ящик. Думала, може, не знаю, не хотіла ми брати 500 штук. Думаю, візьмемо для проби цей сорт 200 штучок. І ось, виходить, що щось так виходить. Тож, треба замовляти. Вибирати надійного постачальника, щоб був якісний, посадковий матеріал. Тож до нових зустрічей. Бажаємо вам миру і спокою.
та й перемоги нам усім.